Нещодавно у Лубнах відбулися змагання «Олімпійська далечиня». Хто приймав участь та хто переміг – дивіться далі у нашому сюжеті. На початку травня у Лубенському лісотехнічному коледжі відбулися обласні змагання «Олімпійська далечиня». Позмагатися у різних видах спорту зібралися діти з Пирятина, Лубен, Кременчука, Горішніх Плавнів. Змагання відвідали шановні гості, серед яких олімпійський чемпіон Володимир Кисельов. Діти змагалися у олімпійській вікторині, рухливій грі, комбінованій естафеті. З результатами змагань перше місце посіла команда з Пирятина, друге – Лубен, третє – Горішніх Плавнів. Переможцям були вручені медалі, кубки, пам'ятні подарунки з олімпійською символікою. Крім того, команда переможець продовжить боротьбу на всеукраїнських змаганнях.